Ще у 2014-му війна змусила Ольгу покинути рідний Луганськ і переїхати у Сєвєродонецьк, а звідти – у Харків. Після початку повномасштабного вторгнення, рятуючись від обстрілів, жінка разом із сином подалась у Дніпро. Тут вона вперше спробувала арт-терапію, аби навчитися справлятися із пережитим. Коли я познайомилася з цим напрямом, ну, от саме малювання, арт-терапія, якісь там розмальовки, то, ну, я можу сказати, мені стало легше, бо я розумію, як їх використовувати і як побороти свої емоції, як їх приборкати, і мені стає легше від цього. Ольга постійно ходить на заняття з арт-терапії. Каже, виплискує емоції на полотні. Малює усе, залежно від настрою. Наміксуємо тут якийсь колір і побачимо, як воно тут все. Ось такий, наприклад. Цього разу жінка разом із одногрупницями зображує соняхи. Тема обрана не випадково. Квітка символізує сонце, кажуть художники. Це символ України, це символ нашої рідної землі. І ми в цю погоду, яка зараз така, хмарки у нас на небі, а ми малюємо сонечко. Бо це як сонечко, ці квіти як сонечко. В арт-терапії, яка проходила у бібліотеці, участь брали з десяток жінок. Такі заняття проводять систематично з початку Великої війни, кажуть організатори. Коли почалася війна, до нас стали звертатися вимушені переселенці, які потрібно було зробити такі послуги, як копіювати документи, щось заламінувати, а не було де. Ми почали допомагати, а потім вони стали приходити родинами з дітьми. І ми почали, а чого їх не чимось завлікти і якось, щоб вони змогли знайти цей такий затишок у нас. Відчути затишок приходять і переселенці, і місцеві, і діти, і дорослі. Ми не Ван Гог, ми краще. Прийшла сюди отримати деякий момент задоволення. І коли йдеш сюди, то йдеш з задоволенням і піду з задоволенням. Нібито щось виходить. От так. Ну, не дуже каракулі-маракулі, може щось таке і цікаве вийде. Відвідувачі кажуть, що арт-терапія розслабляє та надихає. Для них найголовніше не кінцевий малюнок, а сам процес, а також нові знайомства, приємна атмосфера і гарячий чай. За 2 години соняхи готові. Пані Ольга ділиться своїми враженнями від арт-терапії і показує малюнок. Мені подобається. От прямо коли оцю залівочку робила, то прям... От супер, прям кайфануло, як то кажуть. Олександр Мірочинчев, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».